Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Вітаємо. Здравствуйте. Добрий день, пане Василю. Дуже дякуємо, що ви до нас підключилися. Ну, як би ви описали загалом цьогорічне літо? Ми бачимо, що погода мінлива, то спека, то дощі, то прохолода. Да, цьогорічне літо трошки відрізняється від того літа, до якого ми вже звикли, що воно жарке, сухе. Воно в нас почалося 14 травня, як я вже не раз заявляв про це, коли середньодобова температура перейшла через плюс 15 підвищення, тобто сроки середньодоби готорічних. Червень у нас виявився з температурами дещо близькі до норми. Травень був холоднішим, якщо брати травень як уже літній місяць, то він був холодніший за норму. В червні температура середньомісячна близька до норми, опадів випало біля 60%. Перша декада липня, спекотна погода, дощі різної інтенсивності, грози. У більшості часу вона теж перевищила норму, але були окремі дні, коли середньодобова температура була на 1-3 градуси нижче за норму. Опади зливового характеру були в другій половині декади липня. От у нас в Кривому Розі випало 8 липня за 12 годин випало 20 міліметрів, а потім ще 9 за 12 годин майже 20 міліметрів, при місячній нормі 49, тобто півмісячної норми за один дощ. Друга декада липня, як ми вже бачили на початку декади, трошки холодніше. Ну, знову ж таки, середня температура близько норми. Тобто, що я хочу сказати, літо як літо, як я кажу. Тобто, нічого такого аномального, екстраординарного немає. Да, воно трошки прохолодніше, ніж ми звикли. Так, ну і повертаючись до теми, яку анонсувала моя колега, в Україну йде антициклон. Про це заявляють просто яскраві заголовки багатьох статей майже на усіх ресурсах. Що ви можете сказати з цього приводу і чи справді нам очікувати погоду десь плюс 40? Ні. Зразу хочу сказати, що ні. Антициклон, ота спекотна хвиля Цербера, як її назвали в італійському метеорологічному товаристві, мабуть, натякаючи на якусь пекельну спеку, вона принесла спеку в основному Західну і Центральну Європу. Там дійсно було до плюс 45. До нас ця спека не дійшла, і максимальна температура в ці дні, коли була ця хвиля спеки, вона сягала 33 градуси. Для липня це звичайні температури, 35 у нас і 38 буває в цю пору, тобто 33 – це не та спека, про яку варто говорити. Тобто до нас ця хвиля, спекотна хвиля не дійшла. Наразі спостерігається західний перенос повітряних мас. Очікується найближчі декілька днів невеликі короткочасні грозові дощі і навіть зниження температури в повітрі. Тож треба брати з собою парасольку і бути готовими навіть до таких погодних умов. Пане Василю, який буде вітер на найближчі дні і чи є пожежна небезпека в нашому регіоні? Хочу сказати взагалі про погоду більш детально. На завтра у нас очікується погода без істотних опадів. Вночі, в день, як вже сказав, місцями короткочасний дощ, гроза. В окремих районах навіть можливий град. І вітер у нас південний, 7-12 метрів за секунду. Температура в області вночі 15-20, в день 22-27. Тобто від тих 33 все-таки деяке зниження. 21-22 липня теж невеликі короткочасні дощі зливового характеру, гроза і вітер спочатку західний, потім південно-західний 7-12, 5-10, під час грози можуть бути пориви і більші, але температура комфортна, вночі 12-17, день 25-30. Тобто пожежна безпека не прогнозується. Це чудово, гарні новини, не можуть не тішити. Так, тому що, мені здається, з 10 по 12 липня рятувальники зазначали, щоб люди були більш обережними, тому що спостерігається спека і потрібно поводити себе повинним чином. Ну, ми будемо продовжувати. І з приводу дощової погоди. Чи вплине вона на вразливих людей? Це таке питання, яке цікавить достатню кількість людей. Та чи очікувати магнітних бурь?
Ну, у нас є так, така категорія людей, яка особливо відчутно реагує на зміну атмосферного тиску. Будь-яка зміна повітряних мас, зміна антициклонів, циклонів, проходження атмосферних фронтів, змінює атмосферний тиск. Змінюється атмосферний тиск при цьому. І в організмі, людському організмі, він прагне до рівноваги. Тобто він теж реагує на такі зміни, особливо якщо ці зміни різкі. То тоді дійсно люди реагують на ці зміни. Щодо магнітних бур, трошки не до нас, ми по погоді в основному. Тобто магнітні бури – це щось таке геофізичне явище, от, яке теж впливає на самопочуття людей, але ми більше знаємо про циклони, антициклони, про погоду взагалі, різні синоптичні процеси, магнітні бурі трошки не до нас. Зрозуміло. От, власне, продовжуючи тему синоптичної ситуації в нашій області, яким ви бачите кінець липня, початок серпня? Я розумію, що такі масштабні прогнози ви не робите, так, на великий термін, але, можливо, от кінець липня, це незабаром. Є деякі, ну, розумієте, коли наші синоптики складають прогнози, вони бачать ситуацію на 1-2-3 доби, і деколи, коли використовуючи різні моделі, синоптичні карти, можна прогнозувати і на більш завчасний період, але ця точність буде менша. Але хочу сказати, що от якщо на цьому тижні, практично до кінця тижня, і там десь 23-24 ще теж короткочасний дощ, то після 24-25 буде встановлюватися азорський максимум, тобто це область підвищеного високого тиску, і буде підвищення температури. Тобто кінець липня, початок серпня попередньо я бачу жарким і без істотних опадів. А якщо так узагальнювати, так, чим зазвичай характерний серпень, які можемо, ну, наприклад, природні явища ми спостерігати? Серпень, взагалі в нас перша половина місяця – це ще спека, це літо. Тобто друга половина липня, перша половина серпня, зараз ми вступаємо в найспекотніший період літа. Друга половина серпня – вже поступове зниження температури повітря. Ну і активна грозова діяльність, тобто якихось особливих природних явищ, крім грози, шквалів, вітрів і зливових опадів для серпня – це характерно. Тобто такі атмосферні явища ще не притаманні серпню. Вже друга половина серпня, ближче до кінця, це вже зниження температури, це вже нічні температури, більший контраст між нічними і денними температурами. От я думаю, що цей рік не буде винятком. Ну і наостанок, сьогодні 19 липня, коли в історії спостереження вашого центру була найспекотніша температура та коли була найхолодніша? Саме 19 липня, ну, у нас спостереження за метеорологічними параметрами в Дніпрі ведуться з 1863 року. Ось за цей період найспекотніше 19 липня було в 2009 році, було 38 градусів. І найнижча температура була в 1979 році, було майже 11 градусів тепла. Ну, звичайно, це нічні температури. Якщо взяти липень взагалі, от спекотний липень, це 20-й рік, коли у нас на початку липня було 37-38 і був перекритий історичний максимум рекорд, який був до того, тримався 100 років. А взагалі абсолютний максимум липня – це найвища температура, яка спостерігалась за весь цей більше ніж там 150-річний період спостережень, це 41,2 градуса, це було 15 липня, не 15 липня, в 1894 році. Угу, от круто. Такі температури бувають у нас. Тобто оці 33, що були, це не спека. От ті 38 і 41, це вже справжня спека. Добре, що це таке рідкісне явище, раз в 20 років от такі температури до 40 втрапляється. От в 2020-му було, в 2012-му було майже 40. І от 1894-й – це щось дуже далеке. Ну так, отакий розрив, так, по роках. Дуже вам дякуємо, пане Василю. Я нагадаю, що з нами був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Дякую. Дуже вам дякуємо. На все добре. Я вам дякую, що запросили.